Тема пального, звичайно, зараз цікавить всіх автомобілістів. Кабінет міністрів України теж іде на зустріч побажанням людей і пропонує тимчасово скасувати акциз і знизити податки на додану вартість, які стосуються пального. Як це вплине на ринок, зараз поцікавимося у Сергія Куюна, директора консалтингової групи А95. Сергію, вітаю. Вітаю вас. То є інформація про те, що Кабінет міністрів хоче оці акцизи і податок на додану вартість на пальне зменшити. Є розуміння того, як це вплине на ціну пального на наших заправках? Звичайно, це дуже, дуже необхідний крок. Я нагадаю, що зниження ПДВ з 20 до 7% розглядалося ще до війни і було обумовлено таким дуже різким зростанням цін на нафту та нафтопродукти у Європі. Зараз ситуація, вона, скажімо так, не покращилась, вона ще стала складніше. Тому такий крок, він дозволить дійсно зменшити навантаження на споживачів і навіть не просто втримати ціни, а навіть їх не знизити. І це, я думаю, дуже позитивний крок Кабміну, який він дуже оперативно приймає. І команда Кабміну взагалі заслуговує на дуже таку там відповідну високу оцінку. Ну, але поки що, наскільки я розумію, це було в планах. Можна сподіватися, що десь цього тижня вони ухвалять рішення? Справа в тому, що, наприклад, питання, воно складається з двох. Перше – це зниження податків. Зниження податків – це прерогатива парламенту. Тому Кабмін не може сам це зробити. Відповідно, чекаємо на рішення у вівторок, наскільки мені відомо. І я знаю, що є готовність дуже оперативно підписати цей документ, і він наступного тижня вже запрацює. Друга частина, вона відноситься до механізму державного регулювання цін. Я підтримую те, що в цих умовах це крок необхідний, регулювати ціни потрібно, але зараз це регулювання, воно відбувається на алгоритмі або на умовах ще довоєнних. Тобто, коли у нас було там 80% постачання з Росії, Білорусі та морем. Сьогодні цих поставок немає. Є постачання альтернативне через кордони з Євросоюзом, і це інша логістика, це інші витрати, і ця формула, вона вимагає змін. І Кабмін її, це в його повноваженнях, він це зробив, але вони хочуть запустити все паралельно, тобто одномоментно, коли будуть нові акцизи і буде новий алгоритм розрахунку цих граничних цін. Тому всі працюють дуже оперативно. Сподіваюся, що наступного тижня та формула нова запрацює. Добре, дякую. І тепер від локального до глобального. Оскільки Сполучені Штати Америки, Канада вже оголошують ембарго на купівлю російської нафти, Німеччина до кінця року планує відмовитися від російської нафти, ну і інші країни теж, очевидно, підуть цим шляхом, то на ринку нафтопродуктів світовому відбудеться перерозподіл, Росію почнуть витісняти. Як це вплине взагалі на світовий ринок нафти і хто тоді має шанси замінити Росію? Ну, насправді, це такі карколомні зміни, які, в принципі, світ довго до цього йшов. В Європі, нагадаю, є директива, яка передбачає отримання нафти та нафтопродуктів не більше, ніж 30% з одного джерела. Але в Європі це дуже повільно відбувалося. А зараз ми бачимо, що тут все буде відбуватися набагато швидше, і це дуже позитивно, я думаю, що буде впливати на ринок. Чому відмінність нафти від газу? А тому, то що газ, він йде здебільшого, особливо в Європі, це газопроводи. Знає, ми пам'ятаємо цю історію з південними потоками, 2-1. А нафта – це інша історія. Нафта – це енергоносій, який переважно, який можна транспортувати як завгодно. І Європа, вона буде просто заміщувати трубопровідні постачання з Росії, буде заміщувати танкерним постачанням з інших країн світу. Наприклад, там та ж арабська нафта, бо нафта з Близького Сходу. Тобто це буде дійсно така, ну, революційна річ,
Навіть це навіть було складно повірити, що це таке може бути. Але ми бачимо, що це відбувається. І хто замінить в світі багато країн, які мають поклади дуже потужні. Насамперед, це Об'єднані Арабські Емірати, це та ж Венесуела, це той же Іран, навколо якого зараз йдуть багато перемовин. Тому з цим проблем не буде. Головне, що ми бачимо, що таке рішення і така воля є. Відповідно, це буде тобто, дуже чи правильно я розумію, Сергію, удар по так, чи правильно я розумію, що Росію зараз викинуть з цього ринку і знову в нього увійти через якийсь час буде значно складніше, ніж зараз її викинути? Я думаю, що частину потоків вони переорієнтують, вона буде продаватися там, просто логістика в неї зміниться, це буде не Європа, можливо, якась там Африка чи ще щось, але це все буде бити по вартості. І головне, що, скоріш за все, це призведе до необхідності знижувати видобуток. Це дуже така болісна річ, і я думаю, що це також призведе до зменшення нафтопереробки в російської, тому що Росія – це найбільший експортер нафтопродуктів. Тому це буде дуже болісний удар, але він не буде таким миттєвим. Да? Тобто це все буде відбуватися поступово. Дякую за роз'яснення, Сергію. Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95, пояснював нам ситуацію на паливному, я маю на увазі, все-таки цьому ринку. І теоретично, як можуть змінитися ціни у зв'язку з майбутніми рішеннями нашого Кабінету міністрів.